Поки в Мукачеві третій день тривав фестиваль-конкурс «Червоне вино-2018» на Закарпатті, а саме в Ужгороді, розпочався перший, не поступаючись своїм розмахом, гастрономічно-кулядницький фестиваль під назвою «Веселля». На спорудженій сцені в центральній частині міста з офіційним відкриттям лунали колядки та щедрівки від закарпатських творчих колективів. Добрий вечір, щедрий вечір, усім людям на безпечі. Вітаючи присутніх, голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль зауважив, фестиваль набув статусу міжнародного. Адже окрім закарпатських виноробів, на заході присутні їх колеги по цеху з Угорщини, Словаччини, Польщі та Румунії. Ще однією відмінною рисою фестивалю стала його безкоштовна участь, що зазвичай рідкісним явищем організації подібного роду заходів. Ніхто не бере з тих, хто сьогодні торгує, ні плату, ні якісь там за електрику, ні за підмітання і тому подібне, ми з мером це сіли і вирішили, що це подарок жителям Ужгорода. Винороби кажуть, безкоштовна участь у фестивалі – гарна нагода показати свою продукцію. І такий крок зі сторони організаторів вважають потрібним, адже не на всіх фестивалях вдається заробити не те, що на оренду, не кажучи вже про прибуток. Ви знаєте, що зараз кругом проводять, ну, проходять ярмарки, проводжують, але за те, щоб прийняти участь, треба заплатити дораз стільки, що за один день по 2 тисячі, по 1,5 тисячі за участь. Так що в першу чергу хочемо подякувати за таке дуже приємне для нас, для малих виробників продукцію. Туризмознавець Федір Шандор наголошує, фестивалі такого роду, а їх в минулому році в області пройшло більше 400, не майданчик для заробітку. Основна мета фестивалів – зарекомендувати свій продукт, тим самим знайти свого клієнта, який буде купувати його не тільки в день культурно-масових заходів, але й надалі. Фестиваль – це не місце заробітку, це місце презентації, причому безкоштовної презентації з можливим невеличким заробітком. Саме на фестивалях люди знайомляться, бачать реальну людину, як то кажуть, міжособистісно, домовляються про співпрацю на інші 365 днів. І якщо на фестивалях людину часто видно, то відповідно відбувається якийсь контроль. Тому що якщо один раз порушив правила гри, то вже на другому фестивалі на тебе будуть показувати пальцем, що ти є порушник. Однозначно, що Закарпаття на сьогоднішній день отримало можливість у фестивальному, в дегустаційному русі розвивати виноробство та інші акцизні ліцензійні товари. Така ж ситуація за виробниками іншої продукції, представленої на фестивалі. До прикладу, меду, сиру, краму, прикрас, елементів декору, ручної роботи. Останні роки закарпатські фестивалі нерідко відвідують винороби, бджолярі, пасічники, майстри прикладного мистецтва з інших регіонів України та навіть за кордону. По фестивалях, більше по фестивалях, але і так у нас є ще можливість реалізувати. Завжди ми всі на ярмарки і фестивалі не лише в Ужгороді, але по цілому Закарпатті ми їздимо. Ну, ми вже більш працюємо не перший рік, ми вже 10 років, так? І ми задоволені, тому що люди знають нашу продукцію, і ми задоволені, люди повертаються. На Закарпатті ми вперше з собою на фестиваль привезли наше польське вино із підкарпатського воєводства. Воно із серії крафтових, тобто власного ручного виробництва. Намагаємось популяризувати його і в Україні, зокрема, у вашому краї. Всі без винятку учасники фестивалю кажуть, саме через відміну будь-якої оплати за місце фестиваль на Василя може мати вагомих масштабів. Тим часом за участь у Мукачівському фестивалі «Червоне вино» підприємцям довелося сплатити 5 тисяч тим, хто торгує сувенірами, 8 тисяч тим, хто займається виноробством, та 20 тисяч мали офіційно заплатити підприємці, які торгують стравами. Де поступають правильно по відношенню до підприємців, судити, звісно ж, вам.